І далі спортивні факти обску. Доброго ранку, Петре. Чи буде другий бій між Кличко та Джошуа? І цей поєдинок стає все реальніше. Матч-реванш був передбачений контрактом. Українець неодмінно цим пунктом скористається. Попри те, що сам Ентоні Джошуа одразу після бою на Уемблі не сприймав серйозно рівногідність реваншу, про можливість такого поєдинку вже почали говорити в його штабі. Напередодні промоутер Едді Хірн навіть назвав ймірну дату – 28 жовтня в Кардіфі. Щоправда, додав, що це лише попередня дата і місце. Якщо бій вирішить провести пізніше, це точно буде не Уельс, а в цей час там грають у регбі. Тому в разі домовленості сторони розглянуть інші міста. Щоправда, поки ці слова не мають жодної сили, суперники відпочиватимуть після важкого бою ще принаймні до червня і лише потім сядуть за стіл переговорів. Британець не в захваті від можливого реваншу. Він переконаний, що цей бій може стати останнім в кар'єрі Володимира Кличка. Для українця ж перемога в цьому поєдинку буде життєво необхідна, якщо він не збирається ще йти на пенсію. Завтра визначиться володар футбольного Кубка України. У фіналі в Харкові з'їдуться дві найкращі команди країни – «Шахтар Донецьк» і «Динамо Київ». Напередодні «Шахтар» востаннє перед фіналом потренувався в Києві. Павло Фонсека більше приділив уваги тактичному заняттю. У лавах гірників майже всі здорові. Індивідуально займався лише Андрій Борячук, який ще оговтується від травми. «Динамо Київ» для «Шахтаря» – принциповий суперник. Завтра команди вдев'яте зустрінуться в фіналах національного кубка, причому 5 разів виграли кияни. За ним і остання зустріч 2 роки тому «Динамо» виграло по пенальті. Нинішній матч для обох суперників – один з найважливіших в сезоні. Гірники можуть оформити золотий дубль, покласти чемпіонські медалі в кубок, а для киян – це чудова нагода підсолодити сезон. Сергій Ребров навіть пожертвував матчем чемпіонату в суботу, щоб дати відпочити лідерам. У англійській прем'єр-лізі чемпіон визначився ще минулого тура. Напередодні Челсі у новому статусі повторив рекорд за кількістю перемог в чемпіонаті. Виграний матч у Уотфорда став для пенсіонерів 29-му сезоні. Володар срібних нагород прем'єр-ліги також відомий. Тоттенхем гарантував собі другу позицію, а ще за дві путівки до Ліги чемпіонів точиться боротьба. Поки найкраще почувається Ман-Сіті. Команда Гвардіоли, хоч і поступається одним пунктом третьому Ліверпулю, має ще гру в запасі. Теоретично вибити червоних четвірки може Арсенал. Для цього підопічним Венгера потрібно вигравати 2 поєдинки і сподіватися на невдачу Ліверпуля в останньому турі. Сьогодні головні переслідувачі Лівера мають шанс здобути по 3 очки, адже грають проти неумотивованих суперників. Арсенал прийматиме найгірший клуб чемпіонату Сандерленд, який уже вилетів з прем'єр-ліги, а Ман-Сіті також вдома з'їдеться з середняком Вест Бромвічем, хоча Пеп Гвардіола не очікує легкого успіху. Вест Бромвіч неодмінно приїде в Манчестер за 3 очками. Усі команди, які тренує Тоні Пюліс, грають на результат, тому нам за перемогу доведеться поборотися. Але мої футболісти готові до важкої боротьби. Олександр Долгополов не зумів вийти до основної сітки тенісного мастерсу в Римі. У фіналі кваліфікації українець був битий іспанцем Ніколасом Альмагро 5-7 та 4-6. А от Леся Цуренко вже вийшла до другого кола. У стартовій грі Леся за 1,5 години вибила з турніру Теліко Деберо К'єса 7-5 та 6-2. Тепер на Цуренко чекає непроста дуель проти 12-ї ракетки світу Венус Вільямс. Наступна опонентка Лесі Цуренко стартувала у Римі з перемоги над Ярославою Шведовою. Представниця Казахстану як могла опиралася у першій партії, яку Вільямс виграла лише на тайбрейку, але на більше казашку не вистачило. 9-та сіяна Венус легко виграла 6-2. Також без особливих зусиль до другого кола пробилася власниця вайлдкарт Марія Шарапова. Росіянка після допінгової дискваліфікації прагне повернутися на тенісний Олімп, поки 211-та ракетка планети стартувала у Римі з перемоги над американкою Крістіною Макхейл 6-4, 6-2. А ось у чоловіків є перші втрати серед сіяних. 11-та ракетка змагань Люка Пуль з Франції поступився Сему Квейрі зі США. 10-й сіяний Грігор Дімітра у поєдинку з Хуаном Мартіном Дель Потро також зачахлив ракетку, а ще одну просто зламав об корт. Лютувати болгаринові було чого, адже він виграв перший сет 6-3. Однак після цього легко віддав аргентинцеві дві наступні партії – 2-6, 3-6. А ось для лідера світового тенісу Енді Маре римський мастер розпочався з приємної несподіванки. Напередодні британцеві виповнилося 30 років, і організатори турніру приготували йому торт. Аби Марей сильно не напружував легені, 30 свічок замінили 2 із цифрами. Енді був приємно здивований. Це дуже приємно. Я справді не знав, що для мене приготували такий сюрприз. Часом я ніяковію через надмірну увагу до мене, але я дуже ціную такі подарунки. За тортик Енді подякував, але з'їв лише крихточку. Вже сьогодні у нього перший матч у Римі проти Фабіо Фондіні, а італієць робити подарунки Марею не налаштований. В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV.
Париж чи Лос-Анджелес. На Олімпіаду 2024 року залишилося всього два кандидати. Напередодні чиновники закінчили інспекцію місць претендентів. Більше шансів букмекери відводять Парижу, французи, як і американці, двічі приймали Олімпійські ігри, щоправда, останнє ще 1924 року. Столиці Франції є чим пишатися, тут готова майже вся інфраструктура. Інспектори відвідали стадіон Сен-Дені, де планують будувати Олімпійське селище. Також Париж має багато пам'яток архітектури, тож туристам буде що подивитися. Лос-Анджелес також двічі був господарем ігор. Козирем американців може бути те, що у них давно не проводили Олімпіади, востаннє ще 96-го року в Атланті. Цього разу від американців планували виставити Бостон. Пізніше відмовилися від цієї ідеї через низьку підтримку ігор населення міста. Ім'я господаря 33-х літніх Олімпійських ігор назвуть 13 вересня на сесії Міжнародного олімпійського комітету в Перу, в Лімі. Як вляпатися в скандал завдяки лише одному фото? Один з найбільш високооплачуваних футболістів світу – Есекіль Лавесі – потрапив під шквал критики в Китаї. Ось ця світлина була зроблена кілька днів тому у рамках фотосесії клубу, який готує матеріал для нової промокампанії. На ній аргентинець неоднозначно розтягнув очі пальцями. Знімок одразу викликав обурення в китайців. Лавесі працює в Піднебесній, заробляє їхні гроші і осмілюється ображати. Тепер активісти навіть вимагають покарати зухвалого аргентинця. Сам Лавесі зізнався, що не очікував такої реакції. Він уже вибачився через офіційний сайт клубу Хайбей Чайна Фортун, де нині виступає, заробляє приблизно мільйон доларів на місяць. У самій команді уже відхрестилися від скандалу і заявили, що це фото просто жарт самого футболіста і ніколи не буде використане в промокампанії. Тож добре подумайте, що постите у соцмережах. Так, звісно, а ми готуємо нові факти. Дивіться нас о 12:45. Хорошого дня. Гарного ранку.